гаманці, посвідчення, окуляри, шапки, рукавички, торбинки. Школярів зі спортивним одягом, портфелі, парасолі, рідше ноутбуки, готівка. Такі речі найчастіше гублять або забувають пасажири у громадському транспорті Ужгорода. Бувають випадки і крадіжок. Була в сумку біля себе і вкрали з ключами. Прийшлось розбивати двері, зверталися, ніхто не знайшов. Це людина, яка біля нас сиділа, молодих років, забрала сумку з ключами. На жаль, там, помилився, не було багато грошей. У Фейсбуку так пишуть, що муніципальний транспорт вони потім викладають. Хтось щось загубив, звертатися до них, до водія або до них напряму. Нічого, так би і лишила. Треба звертатися до водія. Водії приватних маршруток та муніципальних автобусів підтвердили. Доволі часто передають пасажири чужі речі, знайдені в салоні, або ж у кінці робочого дня виявляють сторонні предмети. А от звертаються люди по своє набагато рідше. До водія, кодру, якщо люди нормальні, передадуть, значить я верну. Люди не звертаються, може там шапка стояти чи гамелець, навіть от, вже буде пустий з карточками якимось, буде стояти там два тижні, нікого не підходить. Не треба їм. Хтось забуває, по камері дивляться, і приносять в офіс і забирають. Досить часто бувають такі ситуації, що дзвонить пасажир, забув в такому автобусі таку-то річ. Ми миттєво зв'язуємося з керівником підприємства, який в свою чергу дзвонить водію, і дуже часто ці речі знаходяться. Але у приватних перевізників відсутній відеонагляд, і тому речі, які забули пасажири, дуже часто підбирають інші пасажири. Головне дуже вчасно звернутися. Бо були випадки, от дзвонять, 3 години назад я їхала в автобусі. Через 3 години практично вже нереально знайти. Фотознахідок та контакти, у кого їх можна забрати, розміщені на сторінці КП «Ужгородський муніципальний транспорт» у Фейсбук. Варто нагадати і правила для пасажирів, визначені постановою Кабміну від 1997 року. Якщо є якась згублена річ, інший пасажир зобов'язаний негайно передати це власнику або іншій особі, на яку вказали декілька пасажирів. Якщо ж цього випадку немає, то зобов'язаний негайно повідомити про це відповідно водія, передати йому на зберігання цю річ або відповідно перевізнику. Інформація про перевізника є в салоні. А також може повідомити у письмовій формі орган національної поліції, місцевого самоврядування, і щоб обов'язково було штемпель про реєстрацію цього відповідного документу. Варто зауважити, особа, що знайшла загублену річ, має право вимагати при поверненні від її власника відшкодування витрат, пов'язаних зі знахідкою. Мова про зберігання, розшук, продаж тощо. А також вимагати винагороду в розмірі 20% від вартості речі. Але право на одержання винагороди не стосується випадку, коли особа, що знайшла загублена, не заявила про знахідку або спробувала приховати її. Після півроку зберігання знайдених речей, якщо власник не знайшовся, їх можна залишити собі або ж розпорядитися на свій розсуд.